Президент Петро Порошенко поїхав на економічний форум у Давос під своїм власним ім'ям. На форумі у Давосі Петро Порошенко похвалився реформами в Україні. Я можу сказати, що це була найуспішніша осінь реформ. Ніхто не очікував, що ми будемо такими щасливими і ефективними. Відразу видно, що людина добре відпочила, почуває себе щасливою та ефективною. Окремо від президента у Давос поїхала його невістка Юлія. Вона організувала дискусію «Європейська аграрна наддержава – Україна, що живесі технологіями та інновацією». Можу розказати про наш потенціал в агросекторі. І на прямому зв'язку з аграрної наддержави майбутнього наша спеціальна кореспондентка Агрослава Наддержавченко. Агрослава, привіт! Зараз я знаходжусь прямо посеред аграрної наддержави. Тут все дуже аграрно і дуже наддержавно. Як Україні вдалося стати аграрною наддержавою? Це все завдяки невістці президента. Після її виступу у Давосі все закрутилося, завертілося, замиготіло. І ось ми тут, посеред Хрещатику, на концерті «Океану Ельзи», серед тисяч українців, які у захваті тріпочуть пелюстками у повітрі. Яких українців? Це соняшники? Під час першого агромайдану владу захопили покриту насінні. Тепер президент Хрін, спікер Рапс, прем'єр досі Гройсман. А опозиція? Бобові весь час плетуть змови. Добре, а що на міжнародній арені? О, ми навчилися робити ядерну зброю з ядер горіхів. І тепер Україна диктує умови всьому світові. На всесвітньому диктанті з української мови. Нічого собі! Що там ще у майбутньому? Вже побудували Силіконову долину? Так, і Азія вже давно сидить на нашій бураковій голці. А в Росію проклали український недоїдкопровід. Тепер росіяни купують об'їдки за схемою «бери та не нищ». А в Україні майбутнього вже можна купувати землю? Ні, все ще діє тимчасовий мораторій. Ну добре, дякую, Ясю. Зрозуміло. Це була Агрослава Наддержавченко, наш покритонасінний кореспондент з майбутнього. Це ж моя дитина! Та воно ж смажене!